Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Але сьогодні не про авіацію. Поговоримо про Україну та війну з Росією. Минулого тижня був на прем'єрі документального фільму «Немішаєве» між Бучею та Бородянкою. Фільм знято Валентиною Захаренко. Валентина родом із Немішаєва, крихітного, мальовничого містечка, в яке так швидко зайшли орки і 33 дні тероризували населення. Фільм про те, як жителі Немішаєва пережили перші дні і тижні війни. Не просто пережили, а згуртувались, допомагали одне одному та боролися проти окупантів. 7 історій від 7 жителів Немішаєва. 7 реальних історій, сповнених розпачу. Спроби зрозуміти, що відбувається, болю і жалю від втрат, а разом з тим безстраща, бажання допомагати іншим. Самопожертви заради інших. Сповнених любові до України, до невеличкого, але такого прекрасного куточка рідної землі, де вони живуть і тепер. Після фільму на сцені Ігор Захаренко і Валентина Захаренко розповідали, як прийшла ідея створити цей фільм. Це свідчення про окупацію містечка. Як багато було втрачено фото і відео, бо, від'їжджаючи з окупації, люди все стирали з телефонів. Бо ж за це окупанти могли забрати життя. Як в містечку не було зв'язку і потрібно було їхати далеко на стадіон, а стадіон прострілювався, але ж трішки ловив зв'язок. І, ризикуючи життям, люди повідомляли рідних, що живі. Як діти гралися в бомбосховищах, а люди думали, як захистити і прогодувати громаду. І ще цитата з фільму. Чи можна пережити окупацію, якщо не був в окупації? Можна. Якщо там, в пеклі, твої рідні, друзі, ті, ким ти дорожиш в цьому житті, за кого молишся, нервуєш та чекаєш. В фільмі священник каже, що вони з родиною прийняли таке рішення їхати всім в одній машині, щоб всі разом врятувалися чи загинули. Такі страшні рішення приймала кожна родина, кожна людина щосекунди. Я вважаю, що ця робота над фільмом неймовірно важка, але необхідна і важлива. І такі фільми обов'язково потрібно перекладати всіми мовами світу, робити субтитри і ширити на весь світ. Нашим болем, нашими втратами, нашим жахом і вірою, і силою, і скорботою, і мужністю показувати, що ми є. Фільм дуже життєстверджуючий. Дуже рекомендую всім подивитися. Свою історію необхідно знати, минуле пам'ятати, але жити майбутнім. Саме заради цього майбутнього зараз борються і гинуть українці на фронті. І ніхто не має права заборонити мріяти, заборонити бачити гарну, нову, незалежну Україну. Тому підписуйтесь на канал Дмитро Антонов та йдемо разом до перемоги. Для цього нам усім необхідно надавати допомогу Збройним силам України. Тому скануємо ось цей QR-код і вносимо донати.
Наш канал, не дивлячись на тиск з боку моїх керівників, продовжує збір на мобільний пункт управління безпілотними літальними апаратами. Зараз шукаю великого інвестора, який допоможе закрити наші збори. Потрібно ще 2 мільйони 400 тисяч гривень. Для цього я продовжую зустрічатися з благодійними організаціями, підписниками каналу. Щодня, йдучи по Києву, зустрічаю різних підписників мого каналу. Дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Днями в магазині Сільпо, наприклад, зустрів Олександра. Поговорили про допомогу Збройним силам. А ось сьогодні зустрічався ще з одним Олександром. Він створив 3D-модель мрії і хоче організувати аукціон. Я завжди готовий допомагати в цьому напрямку. Нагадую, що ми продовжуємо надсилання сувенірів від нашого каналу всім, хто внесе донат і надішле скріншот на пошту каналу. А вже ж потрібно зазначити адресу, куди відправляти. А зараз я продовжую перебувати у Києві та роблю все можливе для завершення зборів. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу, не залишайте канал. Тільки всі разом ми зможемо перемогти ворога, як зовнішнього, так і внутрішнього. А саме головне, що обов'язково далі буде. До побачення!